Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Буковині відзначили 606-ту річницю міста Чернівців патріотичним флешмобом. Спершу свободівці пройшлись маршем центром Чернівців, несучи 30-метровий національний прапор. А вже на театральній площі відбувся флешмоб. Юнаки та дівчата в національних сорочках почастини склали карту України. Флешмоб заключає в собі, а конкретно характеризує Україна єдина, соборна. І як би не хотілося нашим ворогам, вони її не роз'єднають. Це наша земля, ми її любимо і будемо за її захищати. Першокурсниця Альона з Миколаївської області захоплюється патріотизмом буковинців. Вдома таких акцій майже немає, каже дівчина. Хоча останнім часом патріотичність її земляків стала більш помітною. Я була такою раніше, а тут ще більше стала патріоткою. Оскільки тут взагалі, я не знаю, люди дуже добрі, всі гарно відносяться до України і всюди багато чого свідчить про патріотизм. Молоді таланти виконували українських пісень і танцювали. Привітав учасників флешмобу і всіх чернівчан із Днем міста народний депутат Руслан Зелик. Я хочу привітати всіх мешканців Чернівців з сьогоднішнім святом, з Днем міста. І цей символізм говорить про те, що руками дітей склеєна Україна. Лідер ВО «Свобода» на Буковині Віталій Мельничук повідомив, що його політична сила започатковує фестиваль патріотичної пісні. Кращі колективи будуть відзначені призами. Для молоді організують спеціальну програму популярної музики. Ми запросили гостів фестивалю групу «Гусу Калипсо» та «Серцевий напад», які з 19 до 21 години будуть на площі філармонії одразу після закінчення фестивалю проводити свої концерти. Фестиваль патріотичної пісні відбудеться в Чернівцях на площі філармонії 12 жовтня, початок об 14 годині. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.